З метою сприяння ефективного розвитку і використання потенціалу міста Калуша, задоволення соціальних, економічних, екологічних, освітніх, культурних та інших потреб громади міста шляхом підготовки та реалізації грантових і кредитних програм, депутати підтримали рішення про створення Інституту розвитку міста Калуша. В місті Калуші немає установи і немає жодного структурного підрозділу, який би займався написанням грантів. Ми порахували для себе, що необхідно таку створити структуру, яка би займалася, вивчала, і обов'язково там би був фахівець, знавець, людина, яка вільно володіє англійською мовою, тому що всі гранти, які залучаються з Європейського Союзу, вони, як правило, пишуться на англійській мові, а у нас людей в структурі, в апараті таких немає. Ідея щодо створення Інституту розвитку міста Калуша не нова. Вона виникла близько року тому. Калушани вивчали досвід інших міст, зокрема Дрогобича та Долини, де успішно подають заявки на грантові програми та отримують відповідне фінансування. Це як перший крок, скажімо, щоб цей заклад запрацював, а він може працювати дуже в багатьох напрямках, включаючи розроблення стратегії, включаючи розроблення технічної документації, індустріальні, технічні парки. Для багатьох організацій грант – це можливість перейти на якісно інший рівень роботи. Саме тому важливо вміти цією можливістю користуватися та дивитися на потенційних грантодавців з позиції довгострокового партнерства. Але для того, щоб почати заробляти кошти, це треба, щоб ця установа десь була і досвіду, і вмінь, і знань, заслужила собі ім'я. Думки депутатів щодо створення нової комунальної установи розділилися. Дехто пропонував перекласти обов'язки з написання грантів на управління економічного розвитку. Інші були категорично проти. Кожна людина і кожна підприємство повинно виконувати свою функцію. То простий приклад можна навести, наприклад, на лікарях. Якщо взяти урологу, доручити вирвати зуб, то він вам виріже нирку. Треба чітко розуміти, що якщо ми грантами, то тільки гранти і більше нічого. Тому на когось покладати якісь функції, він результатом не надасть. Тому що людина повинна виконувати чітку роботу і за неї чітко відповідати. Робота з грантами – вкрай системний процес, тому новостворена установа має займатися саме пошуком грантових можливостей, написанням грантів та побудовою довготривалих партнерських відносин із грантодавцями. Скільки, може, чесно кажучи, 2 роки не воювали, щоб відділ управління економіки хоч щось зробили, хоч щось писало, на жаль, результату немає ніякого. Все-таки дозволимо скористатися шансом, що вони кажуть, що нам треба, щоб були окремі люди, які окремо з тим працювали. Най попробують, можливо, дійсно буде з цього результат. Буде результат, лише за молодці будуть. Не буде результату, через рік подивимося, і тоді вже будемо далі виходити з ініціативою, чи там ліквідація даного підприємства, чи, можливо, якісь там працювання, відправлення десь на стажування. Тобто в даному випадку треба дійсно правильно рухатися. Ми можемо критикувати міського голову чи виконавчі структури, що в нас немає інвестицій, але якщо ми будемо не давати їм якісь робити певні шляхи, певні ходи робити до того, щоб це втілювати, це також буде неправильно. Тому ми якби дали карт-бланш на те, щоб ще один крок, щоб місто залучало інвестиції. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телерадіокомпанія «Раї».